Хтось із гурту вигукнув обурено. Він бо тільки но смоковими слідами трапив на його засідку на березі. Чоловік повідомив товаришів про своє відкриття. То завіщо ти вбив Джо Кайнеда? запитав Бородань. Кажу ж вам, я не почав смок Ет з твоїми теревенями. Ми заскочили тебе на гарячому. Отже, твої сліди від стежки до засідки між деревами. Там ти причаївся, почувши дзвіночки, а тоді стріляв, коли було певніше. П'єре, принеси його рушницю. Та дайте ж мені розповісти, попрохав смок. Заткни пельку. гаркнув Бородань. Твоя рушниця розповість нам усе. Шестеро чоловік вп'ялися очима в ту рушницю. Полічили набої, перевірили цівку і магазин. Один постріл зробив висновок бородань. П'єр, наче олень, роздимаючи ніздрі, понюхав магазин. Стріляв зовсім недавно, сказав він. Та ж куля влучила в спину почав пояснювати смок. А він був обличчям до мене в ту мить. Ви самі бачите. Що стріляли з того берега. Чорнобородий на хвильку замислився, але потім похитав головою. Бо ні, нас не обдуриш. Ти вистрілив, коли він повернувся до тебе спиною. Сходіть, хлопці, перевірте, чи немає сліду від стежки на той берег. Ті хутко вернулися і доповіли, що там сніг незайманий, бо навіть заячих слідів не було. Бородань схилився над забитим, вийняв з рани клейтуха і, розірвавши його, видобув кулю. Кінчик тієї кулі сплющився до півдоларової монети завбільшки, але основа її, окутана крицею, вціліла. Він порівняв цю кулю зі смоковими кулями доказ безперечний незнайомцю. Тут і сліпому ясно. Ця куля з тупим носом і крицевою оболонкою. І твоя так само. Ця тридцять тридцять і твоя тридцять тридцять. Ця виробництва компанії Дж і т І твоя компанії Дж і т А тепер ходімо на берег та побачимо, як ти це вчинив. У мене самого стріляли з тих заростів, захищався смок. Ось же дірка в моїй парці. Доки Бородань обдивлявся смокову парку, один з його товаришів перевірив магазин у рушниці забитого. Той теж вистрілив лише раз. Гільза досі стерчала в його рушниці. Ах, хай йому, чорт. Шкода, що Серде Гаджо не уклав тебе на місці, гірко мовив Чорнобородий. Одначе він не промахнувся, хоч і мав таку дірку в тілі. Ну, рушай. Перше обшукайте протилежний берег, наполягав смок. Заткни пельку й рушай. За тебе факти скажуть. Вони звернули зі стежки там, де смок був, звернув. Вийшли на берег і понишпорили між дерев. Онде він тупцював, зігрівався, показував Луї. Отут повз на черві, а воно впирався ліктем, коли стріляв. А ось його порожній набій, мовив бородань. Тож нам, хлопці, лишається тільки одне. А може, ви б спершу спитали мене, чому саме я вистрілив? урвав його смок. Ще слово, і так заткну тобі пельку, що й зубів не позбираєш. Для відповіді ти ще матимеш трохи часу. Ми люди порадні, і вчинимо з тобою по закону. П'єре, скільки ми вже проїхали? Миль з двадцять. Ну, то гаразд. Заховаємо спорядження та одвезім його із серде гуджо. Назад до двох хатин. Гадаю, нам досить доказів, щоб він завис на гілляці. Через три години після того, як смеркло, смок, його конвоїри і небіжчик прибули до табору двох хатин. При світлі зірок смок зауважив понад десяток недавно збудованих хатин окруж більшої і старішої хати на плоскому березі річки. Смока пхнули в ту старішу хату, де мешкало троє високий молодик, його дружина та сліпий дід. Жінка, яку чоловік кликав Люсі, теж була рослява, як звичайно, серед піонерів заходу. Дід, про це смок довідався згодом, був колись відомий звіролов на стюарті і осліп минулої зими. Довідався смок і про те, що табір двох хатин заснували торік восени дванадцятеро чоловік, прибувши на шести човнах із Харчем. Тут, на займанці двох хатин, вони застали сліпого трапера і поселилися поряд нього, набудувавши собі осель. Решта посельців прибула вже взимку. На собачих запрягах. М'ясо було тут подостатком, та й золото теж траплялося. За п'ять хвилин до хати зібрався увесь табір. Смока, зв'язавши йому руки й ноги ремінцями, кинули в куток і нікому не було до нього діла. Тридцять восьмеро чоловік їх зібралося, дика й буйна братія. Все пограничани зі штатів та франко канадці Смокові конвоїри тільки те й знали, що розводилися, як вони застукали його на місці злочину, і кожного з них оточував збурний гурт, чулися голоси «Лінчуймо його, що зволікати. А якось здоровила ірландця ледь силою утримали, коли він кинувся на безборонного в'язня. Роздивляючись на людей, смок зауважив знайому постать то був Брек, що колись його човна він провів через пороги. Смок здивувався, що той не підійшов і не озувався до нього, але смок також удав, що не впізнає його. Та згодом він помітив, як Брек, затулившись рукою, підморгнув йому, і йому стало ясно. Чорнобородий, якого звано Елі Гардінг урвав суперечку, про те лінчувати в'язня одразу чи згодом. «Цейте!» – гривнув він, майте крихту терпіння. Це мій бранець. Я зловив його й привіз сюди. І вже ж не для того, щоб тут лінчувати, ані за що. Я міг би зробити це і сам на місці, я привіз його сюди. Щоб судити по правді й закону, і присяйбі, що судитимуть його по правді й закону. Його зв'язано, і нікуди він не дінеться. Нехай полежить до ранку, а завтра його буде віддано до суду. В цій таки хатині. Смок прокинувся і враз відчув, як протяг гострою крижинкою уп'явся йому в плече. Що це? Адже коли його прив'язували до ослона, ніякого протягу не було, та й лежав він обличчям до стіни. У хаті натопили до жароти, і морозяний струмінь надвору, де було яких п'ятдесят градусів під нулем, наштовхнув його на думку, чи не витяг, хто ззовні шмат моху з поміж колод. Міцно зв'язаний смок на силу спромігся дотягтися губами до щілини. Хто там? прошепотів він. Брек. була відповідь. Тихенько. Я передам ножа. Не варто, відказав смок. Руки у мене зв'язані, прикріплені до ніжки ослона. Та й ніж тут не пролізе. Але щось треба робити. Ці хлопці вирішили мене повісити, а ви, певне, розумієте, що я його не вбивав. Не про це мова, смоку. Навіть як і вбили, то мали підстави. Не про це йдеться. Я хочу врятувати вас, ви ж бачите, які вони очей духи. Вони відірвані від світу і самі на своїх сходинах настановляють собі закони. Двох вони вже порішили закраді ж харчів. Одного прогнали з табору без крихти їжі і без сірника. Той прийшов миль сорок і через дві доби замерз, а півмісяця тому засудили другого на вибір або піти з табору без харчів, або дістати. Десять батогів за кожну денну пайку. Сорок ударів він витримав та й віддав душу, а тепер вони мають вас. І всі до одного впевнені, що це ви вбили Кайнеда. Вбивця стріляв і в мене. Його куля дрепонула мене в плече. Переконайте їх відкласти суд, поки хтось піде обстежить той берег. Де був причаївся вбивця. Марна річ. Їм досить свідчень гардінга і тих п'ятьох французів. Та й вони ще нікого не вішали і їм кортить цього. У них же тут нуднувате життя, на щось путнє вони досі не натрапили, а шукати озеро несподіванок набридло. На початку зими. Вони ще пускалися були в мандри, а тепер і це облишили. До того ж, скорбут з'явився. Тож вони дуже розлючені. А тут саме я нагодився, докинув смок. А як це ви, берку, опинилися в цій ватазі? Я запаколив кілька ділянок на індіянці, залишив там своїх компаньйонів, а сам подався вгору Тюартом шукати дві хатини. Тут мене не прийняли, і я осів трохи вище по стюарту. А вчора прибув сюди по харчі. Що небудь знайшли? Та не дуже. Зате винайшов гідравлічний пристрій, що може знадобитися, коли ця країна оживе. Щось, наче, драга, щоб промивати золото. Заждіть хвильку, урвав його смок. Дайте но ну, я подумаю. Чуючи в тиші хропіння поснулих, він обмірковував якусь ідею. Бреку, вони розкривали мої клунки. Я бачив, як два ваших клунки знесли до Гардінгової хатини. Знайшли вони там щось? М'ясо. Добре. А ви пошукайте парусиновий клунок, перев'язаний оленячими пасками. Там кілька фунтів самородного золота. Такого ви ще не бачили, та ніхто не бачив у цій країні. Так от що ви зробите слухайте. За чверть години Брек, діставши від смока. Докладні інструкції і, встигши за цей час відморозити пальці на ногах, відійшов геть. Смокові через надмірну близькість до щілини також прихопило й носа, і він півгодини тер їх обкоца, аж доки жар і щем в крові запевнив його, що небезпеки вже немає. Мені і так ясно. Це він, безперечно, вбив Кайнеда. Учора ми чули всі подробиці. Яка потреба знову це перебирати? Я голосую винен. У такий спосіб почався суд над смоком. Промовець, дебелий чолов'яга із Колорадо, Прикро образився, коли Гардінг відхилив його пропозицію, сказавши, що судова процедура має пройти як належиться, і висунув кандидатом на суддю й голову зборів Шенка Вілсона. Всі мешканці двох хатин мали бути за присяжних, а єдину жінку Люсі, коротко передискутувавши, позбавили права голосу. Тим часом смок, сидячи на лежанці в кутку кімнати, наслухав таку тиху розмову Брека з одним таборянином. Чи не продасте ви п'ятдесят фунтів борошна? питався Брек. У вас не вистачить піску на моє борошно? була відповідь. Я дам дві сотні. Чоловік покрутив головою. Даю триста. 350. Нарешті за чотириста чоловік погодився і запросив брека до себе одважити піску. Вони обидва вислизнули двір, а по кількох хвилинах брек вернувся вже сам. Гардінг саме свідчив про вчорашні події, коли двері прочинилися, і в шпарині смук побачив того чоловіка, що продав борошна. Він виразно кивав одному з юрби, і той підвівся зі свого місця біля грубки і рушив до дверей. Куди ти, семе? стримав його Шенк Вілсон. Я на хвильку, відповів Сем, у мене справа. Смокові дозволили ставити запитання свідкам, і тільки почав він допит гардінга, як знадвору почулося повискування собак і риб санок. Один з присутніх визирнув у двері. Сем з компаньйоном помчали стежкою в бік стюарту, доповів він. З хвилини усім наче заціпило. Вони тільки значливо перезирнулися, пройняті збентеженням. Крайчиком ока смок загледів, як перешіптувалися брек з Люсі та її чоловіком. Давай далі. Гостро кинув Шенк Вілсон смокові. Кінчай уже допитувати. Ми знаємо, ти хочеш довести, що не обшукали того берега. Свідок цього не заперечує, ми також, бо в чому не було потреби. Адже на той берег не було жодного сліду. Сніг з того боку був незайманий. Але ж чоловік на тому березі таки був, твердив своєї смок. Не замилюй на мочі, хлопче. Нас не так багатько на Макквещені, і всіх ми вже допитали. А хто ж був той чоловік, якого ви прогнали з табору два тижні тому? несподівано запитав смок. Алонсо Мірамар. мексиканець. Але до чого він тут приходиться, отой пропащий злодюжка? Та до того, що ви його не допитували, містере суддя, він подався річкою вниз, а не вгору. Звідки ви про це знаєте? Я бачив, як він виходив з табору. Оце й усе, що вам про нього відомо. Ні, не все, хлопче. Я та й усі ми знаємо, що він мав харчів на чотири дні, але ніякої рушниці. І якщо він. Не прибився до якогось селища на юконі, то його вже й на світі нема. Ви так міркуєте, неначе у вас на очах усі рушниці цього краю. Шенк Вілсон розізлився. Ти так мене допитуєш, ніби я підсудний, а не ти. Перейдімо до наступного свідка. Де француз Луї? Саме коли Луї виходив наперед, Люсі. Рипнули дверима. Куди ви? скрикнув Шенк Вілсон. А чого мені тут бути? одрубала вона. Я ж усе одно не маю голосу, та й за духа тут нічим дихати. Кілька хвилин згодом вийшов і її чоловік. Суддя це зауважив лише тоді, як той зачинив за собою двері. Хто там вийшов? урвав він п'єрове свідчення. Біл пібоді. Відказав один. Він сказав запитає щось у жінки і повернеться. Але замість біла увійшла назад Люсі, скинула хутро і примостилася біля грубки. Я гадаю, решту свідків нема потреби допитувати, заявив Шенк Вілсон, коли П'єр скінчив. Ми знаємо, що вони лиш підтвердять усі відомі факти. Слухай но, Соренце... Піди приведи, біла, пібоді, скоро будемо голосувати вирок. А ти, незнайомцю, встань та розкажи, як усе це трапилося. Ми ж, аби не гаяти часу, оглянемо всім гуртом обидві рушниці, набої та кулю. Смок пояснив, що він потрапив до цієї частини краю, дійшов у розповіді до того місця, де в нього хтось вистрілив із засідки. І вже почав розповідати, як він утіг до берега, коли це його обурено урвав Шенк Вілсон. Ти, хлопче, не верзи казна що? Ми лиш марнуємо з тобою дорогий час. Звісно, чом би тобі не плести усякі нісенітниці, аби врятуватися від зашморгу? Та нам ніколи вислуховувати їх. Рушниця набої і куля. Що нею забито Джо Кайнеда, свідчать проти тебе. Та що там таке? Відчиніть но хтось двері. Мороз густою хмарою вдерся у теплу хату, а крізь прочинені двері почулося вже здалеку собаче повискування. Та це ж соренсен і пібоді. здивувався хтось. Вони чим душ погнали собак вниз річкою якого дідька? почав був шанк Вілсон і враз прикипів очима до Люсі, так рота й не стуливши. Може, ви, місіс Пібоді, поясните нам, у чому справа? Жінка крутнула головою і тільки стиснула уста. Вілсонів сердитий недовірливий погляд зупинився на Брекові. То, може, ви. Поясните, про що ви там шепотілися, коли ваша ласка. Брек знітився, відчувши на собі погляди всіх присутніх. Та він із семом перешіптувався, докинув хтось. Слухайте, містере Бреку, провадив далі Шен Вілсон. Ви перервали судову процедуру. То чи не зволите пояснити нам, з якої причини, про що ви шепотілися? Брек боязко кахикнув і подав голос. Та то я хотів виміняти дещічу харчів. На що? На пісок, звичайно. Де ж ви його взяли? Брек примовк. Він вештався недалеко тут, на верхів'ї стюарту, зголосився один з Юрби. Тиждень тому. Я полював поблизу його табору, і він поводився якось підозріливо. Цей пісок зовсім не звідти, заперечив брек. Там я лише надумав невеличкий гідравлічний пристрій. Ану, лишень, показуйте, який у вас пісок, наказав Вілсон. Кажу, бо цей пісок зовсім не звідти. І що? Ми подивимось. Бреку удавав, що йому страх не хочеться розкривати таємницю, але погрозливі обличчя довкола наче приневолили його сягнути рукою в кишеню куртки. Витягуючи бляшанку, він дзвякнув нею об щось тверде. Витягайте все. гримнув Шенк Вілсон. І на видноті показався чималий жовтий самородок, що такого. Жоден тутешній зроду віку не бачив. Шенк Вілсон аж рота роззявив з подиву. Шестеро таборян, як оком моргнули, кинулися до дверей. Вони стовпилися в одвірках, штовханиною та лайкою, лиш забаряючи собі дорогу на двір. Суддя тим часом висипав з бляшанки на стіл решту золота. Видовище цілих куснів щирого золота спонукало ще з півдесятка чоловік порватися до дверей. Гей, куди ж ви. вигукнув Елі Гардінг, коли Шенк схопився й собі. По собак, певна річ. А хто його вішатиме? Устигнемо ще з ним. Зачекає, доки ми повернемося. Засідання відкладено, боритися не можна. Гардінг і сам завагався. Він грізно зиркнув на смока, на П'єра, що кидав погляди до від дверей, потім на кусень золота на столі і нарешті вирішив. Втікати краще не пробуй, кинув він через плече смокові. До речі, я скористаюся з твоїх собак. Що це знову ті дикі гони? Буркнув сліпий трапер ображеним фальшетом, коли людський та собачий Лемент і скрий псанок порушили тишу в хаті. «А тож, — відказала Люсі, я зроду не бачила такого золота. Ось помацайте, діду. Вона поклала гродомаху сліпому на долоню. Та золото не дуже його цікавило. Колись це був добрий мисливський край. Доки не розполохали дичину ці кляті рудокопи, двері відчинилися і увійшов брек. Ну що ж, промовив він, нас лишилося тільки четверо до мого табору на стюарті сорок миль. Отже, раніше, ніж за п'ять-шість днів, сюди не повернеться навіть найпруткіший з них. Але вам, смоку, треба втікати негайно. Брек дістав свого мисливського ножа, перерізав пута на смокові і зиркнув на жінку. Сподіваюся, ви не заперечуєте, мовив він підкреслено ввічливо. Якщо ви збираєтеся стріляти, озвався сліпий, то спершу одведіть мене до іншої хатини. На мене можете не зважати, — сказала Люсі, коли я не здатна повісити людину. Нездатна й вартувати її. Смок випростався, розтираючи затерплі руки. Я для вас усе приготував, мовив йому Брек. На десять днів харчів укривала сірники, тютюн, сокира й рушниця. Утікайте, підбадьорила смока Люсі. Тримайтеся пагорбів, незнайомцю, і не боріться в дорозі. Я б волів добре попоїсти, а тоді вже вирушати. Сказав смок. І вирушу я не вниз, а вгору Макквещену. Мені хочеться, щоб і ви пристали до мене Бреку. Треба на тому березі розшукати справжнього вбивцю. Краще послухайте моєї ради, їдьте вниз з Стюартом і на Юкон. Ця зграя буде у нестямі, коли повернеться, знайшовши там замість золота лише гідравлічний пристрій. Смок засміявся і похитав головою. Ні, Бреку, я не можу покинути цей край. У мене тут справи, і то поважні. Хочете вірити, хочете ні, але я знайшов озеро несподіванок. Оце золото звідти. До того ж я мушу зачекати на свої собаки. Я знаю, про що кажу. Десь на тому березі приховуюся чоловік, що повистрілював у мене. Майже всі свої набої. За півгодини смок, що саме уминав з великої миски смажену лосятину та посьорбував з великого кухля каву, почув гомін на дворі і зірвався з місця. Люсі прочинила двері. «Добрий день, спайку і методі. Привітала вона двох припалих паморозю чоловіків. Що нахилилися над своїми санками. Ми щойно з горішнього табору, озвався один з них, коли вони втягли до хати щось довге й загорнене в хутро. А оце ми здибали на дорозі. Мабуть, він уже готовий. Покладіть його на лежанку, сказала Люсі. Жінка підійшла і відкинула хутро, відкривши, посиніле і порепане від морозу лице, таке схудле, що на ньому виділялися тільки великі та непорушні чорні очі. Та це ж Алонсо. скрикнула вона. Помирає з голоду, бідолашний. Оце і є чоловік з того берега, півголосом сказав смок Брекові. Ми знайшли його біля криївки з харчами, пояснив один із прибульців. Либонь, чи не Гардінгова Криївка. Він їв сире борошно та мерзлу грудинку. А коли ми брали його, кричав і пручався, наче підстрелений яструб. Гляньте на нього, він геть виголоднів і замерз йому три чисниці до смерті. Через півгодини, коли обличчя небіжчикові запнули хутром. Смок звернувся до Люсі. Якщо ваша добра ласка, місіс Пібоді, то я з'їв би ще шматок лосятини. Вріжте побільше, та не дуже засмажуйте. Гони. «Велечко, як причепурився. Куций позирав на товариша з удаваним осудом, а смок справді злостився, що ніяк не міг розгладити складки на штанях. Зразу видно, що не на тебе шиті, правив своєї куций. За скільки ти доп'яв їх? Півтораста за цілий костюм, відказав смок. Власник його майже такий зростом, як і я. Гадаю, це недорого. Але чого ти до мене причепився? Хто я? Навпаки? Я тільки гадаю, для такого м'ясоїда, що зістався на верхи на крижині, без крихти харчу, в одній парі білизни, зашкарублих мокасинах та заяложених благеньких штанях, це просто таки розкішні шати. І до лиця тобі. Скажи лишень чого тобі ще? нервував смок? Як же її звуть? А ніяк, любий, друже. Щоб ти знав, то мене просто запрошено на обід до полковника Бові. Тебе, я бачу, завидки беруть, що я не ти побуваю в такому шанованому товаристві. А ти часом не спізнися?» – цікавився далі той. Куди це? «Та на той самий обід. Поки ти зберешся, пора буде й на вечерю. Смок уже... Підшукував був ущипливе слівце для відсічі, коли помітив глузливі бісики в приїтеливих очах і промовчав. Він пробирався далі і шкарубкими тепер пальцями на силу зав'язав краватку під комірцем своєї боговняної сорочки. Шкода, що всі мої крахмальні сорочки у пральні, звиткувався куцеї, Я б тобі охоче позичив. Та смок уже вовтузився з черевиками. Грубі вовняні шкарпетки не влазили в них, і він благально зиркнув на куцого. Той тільки похитав головою. Нічим не можу зарадити. Навіть якби я мав тонкі шкарпетки, не дав би тобі. Ти не дурій смоку, а взувай мокасини, бо пальці в оцих шкарбунах відморозиш. Таж я заплатив за них п'ятнадцять доларів. За приношені, мало не плакав смок з досади. Я певен, там усі будуть у мокасинах. Але ж там жінки, куций? Уявляєш, я сидітиму за одним столом із справдешніми живими жінками, між бовій та іншими? Це мені сказав полковник. То й що? Мокасини не зіпсують їм апетиту, не здавався куций. Дивно тільки, чого той полковник хоче від тебе. Цього я й сам не знаю. Хіба може він? Прочув, що Я натрапив на озеро несподіванок. Щоб осушити озеро, треба до біса грошей, а гуенгайми шукають, куди вкласти свій капітал. Мої справді, але тоді взувай мокасини, тільки мокасини. Хай йому всячина. Піджак у тебе і пожмаканий, і завузький. Поменше їж, аби не тріснув. А коли в дам почнуть падати хусточки, боронь боже, не нахиляйся, по них навіть вусом не моргни, ніби й не бачиш. Як і личило високоплатному фахівцеві, представникові відомої фірми гугенгаймів, полковник Бові мешкав в одному з найкращих будинків міста. Це була розкішна, рублена оселя у два поверхи і навіть з окремою просторою вітальнею, призначеною для гостини і ні для чого іншого. Проста дощана підлога була вистелена ведмежими шкурами, а стіни прикрашені лосячими та оленячими рогами. У каміні і у великій грубі палохкотів вогонь тут зійшлося справді добірне доусонське товариство. Не такі собі скороспечені мільйонери, а вицвіток золотопромислового міста, де скупчилися вихисі з усього світу. Це Ворбертон Джонс, дослідник Арктики, письменник, капітан Консайдан з канадської кінної поліції, Гаскел, інспектор золотих копалень на північно-західній території, а також барон фон Шредер улюбленець кайзера, звісний міжнародний дуелянт. Але найбільше смока зачарувала Джой Гастел. Досі він зустрічав її лише на сніговій стесі, у хутрах та мокасинах, а тепер вона була у вишуканому вечірньому вбранні і сиділа поруч з ним за обіднім столом. Я Почуваюся, як риба на сухому березі, промовив смок. Тут усе таке пишне. Мені й не снилося, що на клондайку існує східна розкіш. Гляньте, хоч би на фон Шредера, на ньому справжній смокінг, а консонадайн у накрахмаленій сороці, дарма що в мокасинах. А як вам мій вигляд? Він ворухнув плечима, неначе запрошуючи її помилуватися ним. Ви, здається, погладшали, відколи ми подорожували разом, засміялася Джой. Ба ні, Придивіться пильніше». Ага, це не на вас шитий костюм, вгадали. А я ж купив його за набиякі гроші в одного службовця торговельної компанії. Прикро, що ті службовці такі вузькоплечі, поспівчувала вона. А як же вам мій вигляд? Я зачудований, сказав смок, аж дух забивай. Я задовго пробув у дорозі, від вашого вбрання війнуло іншим світом. Я вже забув, що жінки мають руки й плечі. Завтра ми з куцем прокинемося, і все це виявиться сном. Коли я востаннє бачу вас? На струмку індіянки? Я й сама була схожа на індіянку, перехопила Джой. Та ні, я не про те. На струмку індіянки я відкрив, що ви маєте ноги. Я ніколи не забуду, що ви їх мені врятували, сказала вона. Від того часу я все шукала нагоди побачитися з вами. Щоб якось віддячити, смок зніяковіло знизав плечима. Ось чому ви зараз на цьому вечорі. Так це завдяки вам полковник запросив мене не він, а його дружина. Вона ж посадовила нас поруч. До речі, всі загомонілися, тож слухайте мене і не перебивайте. Знаєте, виручай, Моно. Знаю. Виявляється, це чиста золота жила. Там кожна ділянка варта мільйон або й більше. Запаколено ручай зовсім недавно. Пам'ятаю, як усі туди кинулися стрімголов. Отже він од верхів'я до гирла з усіма притоками геть запаколений. Але ось тепер з'ясувалося, що третю ділянку. Нижче від знахідки не зареєстровано. Ручай далеко від Доусона, Тож на реєстрацію займанки інспектор дав 60 днів. Досі всі ділянки зареєстровано, крім третьої. Запакували в її якийсь Сайрес Джонсон. І сам хто зна, де подівся. Чи він подався річкою, чи загинув, невідомо. І ось через шість днів. Збігає термін заявки на ту займенку. Тоді вона дістанеться тому, хто перший заб'є там паколи та зареєструється в Доусоні. Мільйон доларів. промурмотів смок. Гілкріст, що в нього сусідня займанка знизу, промив одну єдину миску і дістав золоте на 600 доларів. А по другий бік там ще. Вартніші ділянки я знаю. Але чому ніхто про це не знає? засумнівався смок. Спершу ж це ховали в таємниці, та скоро всі знатимуть. За якусь добу запряжним собакам ціни не складуть. Одразу ж по обіді вам треба вибиратися. Я це залагодила. Сюди до вас прийде індіянин з листом. Ви прочитаєте його. Вдасте, що дуже стурбовані, перепросите і розпрощаєтесь. Боюся, що я не зумію. Ну, що ви? вигукнула Джой пошепки. Ви повинні сьогодні роздобутись на добрі запряги і вирушити. Я знаю два запряги. Один у Генсона. Сім чудових удзонівських псів. Він править по чотири сотні за кожного. Сьогодні це дорого, а завтра дешевина. Другий у ситки Чарлі Вісім мемлютів за три з половиною тисячі. Завтра він і за п'ять тисяч їх не віддасть. Та у вас же й свої собаки. Але треба докупити ще кілька запрягів, найкращих, і то сьогодні ж. Від собак ці гони залежатимуть не менше, як і від погоничів. Дороги сто десять миль. І запряги треба змінювати якомога частіше. Ви таки заповзялися втягнути мене в це діло, сказав смок. Якщо у вас нема грошей на запряги, то я смок перепинив її. Запряги я можу закупити й сам. Та чи не здається вам, що це просто азартна гра? Я певна, що після ваших звитяг за рулеткою в оленячому розі вона вас не злякає. Це спорт, коли хочете. Справжні гони на приз в один мільйон, змагання з найвправнішими погоничами Аляски. Вони ще не вступили до гри, але завтра у цій порі вже вступлять, і ціни на собак нечувано підскочать. Здоровань Олаф саме в Доусені. Минулого місяця він прибув із Серкла. Погонич він знаменитий. І буде найнебезпечнішим вашим суперником. Арізонець Біл це другий професійний перевізник вантажів та пошти. Тільки но вони з Олафом виступлять, до них буде прикута вся увага. І ви хочете, щоб я вихопився проти них, так, наче з кущів? А так. У цьому є своя перевага. На вас мало зважатимуть. Вас же й досі вважають за чачака. Ви ще й року тут не прожили. Вас помітять лише, коли ви їх випередите зворотною дорогою. Тобто я маю вихопитися наперед на підході до Доусона, так? Вона кивнула й додала поважним тоном. Пам'ятайте, якщо ви не виграєте займанки на моно. Я по не прощу собі тої витівки на струмку індіянки. І вже коли хтось і може тут взяти гору над старожицями, то тільки ви. Але ж як вона це сказала? Тепла хвиля обгорнула смокові серце. Мимоволі він пильно й значуще глянув на дівчину, і, коли на мить їхні погляди стрілися, в її погляді. Він, здавалося, прочитав щось далеко важливіше, аніж займанка Сайреса Джонсона, яку той не встиг зареєструвати. Добре, промовив смок. Я виграю ці гони. Радісний спалах в її очах, неначе обіцяв винагороду більшу за все золото ділянки на моно. Смок відчув, що вона. Шукає під обрусом його руку. Міцний потиск дівочих пальців хлюпнув на нього другою теплою хвилею. Але якої заспіває куци, і несподівано подумав смок, випускаючи її руку. Мало неревниво він позирнув на фон Шредера та Джонсона. Невже їх і досі не привабила ця чарівна дівчина, що зараз сидить поруч нього? Вона вже говорила якусь хвильку, коли він прочнувся з задуми. Отож бачите, аризонець біл, білий індіянин. Здоровань Олаф, ловець ведмедів, владар снігів, могутній дикун. Він витриваліший за будь-якого тубільця і знає життя серед дикої природи та морозу. Про кого це устряв у розмову капітан Консандаїн. Про здорованя Олафа, відказала Джой. Я саме розповідаю містерові беллю, який з нього добрий мандрівець. так, — низьким голосом зауважив капітан. Здоровань Олаф. Найславніший погонич на юконі. На снігу та кризі тут йому немає рівних. Дев'яносто п'ятого року він. Доставив урядову пошту після того, як два кур'єри замерзли на Чілкуті, а третій провалився в ополонку на тридцятій милі. Смок посувався до ручаю моно повагом, щоб не стомити собак перед зворотною дорогою. А крім того, треба було роздивитися кожну милю стежки і позначити ті місця, де він змінюватиме запряги. На те видовисько висипала така сила люду, що всі сто десять миль скидалися на суцільне селище. Раз у раз траплялися стоянки з собачими підставами для перегінців. Фон Шредер, що брав участь у гонах лише задля спортивного інтересу, мав принаймні одинадцять запрягів, тобто свіжий запряг на кожні десять миль. А Біл задовольнився вісьма, а здоровань Олаф, як і смок, сімома запрягами. Опріч них до перегонів готувалося ще понад сорок чоловік, адже шмат у мільйон доларів навіть на золотодайній півночі випадає не щодня собак, постягувано з цілої країни. Жоден пес, примітний бігою чи витривалістю, не залишився поза увагою. Ціни на них подвоїлися і почетверилися, коли розпалився скажений ажіотаж. Третя ділянка, що нижче від знахідок, була за десять миль від гирла Моно. решту сто миль мали гнати крижаними грудьми Юкону. На ділянці тій стояло вже з півсотні наметів і було зо три сотні собак. Старі паколи. Що їх устромив Сайрес Джонсон два місяці тому, досі ще стирчали, і кожен учасник змагань уже десятки разів обійшов ділянку, бо гонам на собаках мали передувати гони пішки, та ще й із перешкодами. Кожен претендент мусив сам собі запаколити ділянку, поставити два паколи посередині і чотири на ріжках. Тобто. Двічі перетнути ручай, аж тоді вже рушити собаками на Доусон. Далі, щоб ніхто не вихопився наперед інших, інспектор золотих копалень у Доусоні розпорядився, що перепакулювати ділянку можна буде лише від півночі у п'ятницю і ні на хвилину раніше. А капітан Консадайн виставив загін кінної поліції. Що мав допильнувати владу на місці. Коли зчинилася суперечка щодо точності поліційного часу, Консадайн оголосив, що змагання почнеться таки за поліційним часом, і саме за годинником лейтенанта Полока. Стежка вздовж річища Моно Мала несповна два фути завширшки і скидалася радше на глибоку канаву, обнесену обабіч пухнастими сніговими мурами. Усіх непокоїло, як такою вузькою колією мчатиме понад сорок санок і три сотні собак. Ой буде шар, ворог сказав ковцей. Покладайся смоку лиш на власну силу. Ручай, хоч би й весь був гладенька ковзанка. То й тоді на ньому не вмістилося б одразу навіть десять запрягів. Я певен, що вже на самому початку всі зіб'ються в купу. Але як хто стане нам на дорозі, здайся на мене, я погомоню з ним кулаками. Смок знизав плечима і щиро засміявся, бо тобі цього не можна, стривожено вигукнув куций. Щоб то не скоїлося, тобі треба мчати вперед. Але як же ти зможеш поганяти собак сотню миль, коли увередиш суглоба, заїхавши когось по пиці? Смок кивнув головою. Маєш слушність, куций, ризикувати не можна. Отож перші десять миль гнатиму собак я, провадив куций, аби ти якнайдовше мав спокій. Я довезу тебе до Юкону. Далі то вже як ти з собаками зумієш. Справуватися. А знаєш, що вигадав Шредер? Він поставив свою першу підставу за чверть милі вниз поручаю і розпізнає її по зеленому ліхтарику. Але й ми не в я биті. Мені завжди було до смаку червоне.